нас на кожного військовослужбовця річний бюджет був 6,7 тисяч доларів. 6,7 тисяч. Це з усім. Це його зарплата, це харчування, це зброя. Будь знов такої якої від стрілкової до важкої і навіть до ППО. Тобто на одного солдата 6,7 тисяч. Це так низько, що це просто неможливо, скажу. В США 250 тисяч доларів. У нас 6,7 в умовах війни. В Росії 83 тисячі доларів. У нас 6,7 в умовах війни. І коли на цьому фоні, розумієте, ще певні псевдо-антикорупціонери, псевдо-патріоти перешкоджили вливання коштів, арештованих коштів Януковича в армію, це взагалі насправді була просто величезна державна зрада.